Надходження від військовослужбовців шляхом податку на доходи фізичних осіб неабияк підтримують бюджет міста. Це підтверджує фінансовий звіт про виконання бюджету Чернігівської міської територіальної громади за 9 місяців, який заслухали на засіданні виконавчого комітету. Ми отримали до бюджету загальному суму обсягом 2 мільярди 345 мільйонів, що на 3,8% більше, ніж минулого року, зокрема, переважно за рахунок податку на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення військовослужбовців. Хочу звернути увагу, що до цільового фонду, який утворений Чернігівською міською радою, надійшло 11,9 мільйона, з яких 11,4 мільйона – це надійшли кошти після 24 лютого для вирішення першочергових завдань на відновлення міста. Кошти були спрямовані на відновлення тролейбусної лінії 7 мільйонів і на капітальний ремонт аварійно-відновлювальної роботи житлових будинків 4,3 мільйони. Також місто отримало 28 мільйонів благодійної допомоги, грантів і дарунків від міжнародних партнерів і благодійників на валютний рахунок. По загальному фонду власні та закріплені джерела доходів виконані, отримали 1,850 мільйонів, що на 601 мільйон менше або на 24,5% менше затверджених призначення поточного року. Зменшення надходжень насамперед пов'язане з воєнними діями, які відбувалися на території міста. Через це багато підприємств були зруйновані та припинили своє існування. Але й ті, що залишилися, значно зменшили обсяги виробництв. Також зменшилися надходження від акцизних податків. Хоча і немає переліку, але підприємства не сплачують все одно ні плату за землю, ні податку на нерухоме майно. Значно скоротилося суб'єктів, які сплачують єдиний податок. Якщо порівнювати ПДФО з заробітної плати, то у нас зменшення 55 мільйонів на 10% порівняно з минулим роком зменшилось ПДФО саме по заробітній платі по підприємствам. Акцизний податок також у нас зменшення через те, що у нас була встановлена нульова ставка по акцизу на пальне. Недоотримано у нас 39 майже мільйонів. Офіційні трансферти зменшилися по загальному фонду через те, що отримуємо виключно освітню субвенцію, жодних субвенцій, як раніше ми отримували, навіть і незначні на соціально-економічний розвиток, в цьому напрямку ми не отримуємо. Видатки насамперед пов'язані з ліквідацією руйнувань, яких завдали рашисти, а також на заходи безпеки. Видатки склали 1 мільярд 740 мільйонів, майже 60% – це соціально-культурна сфера, 49% – це саме галузь освіти. На заходи та роботи з ТРО, на ліквідацію наслідків воєнних дій і облаштування укриттів протягом 9 місяців спрямовано 325 мільйонів гривень і далі продовжується спрямування коштів саме за цими напрямками. Значне зростання саме на видатки на соціальний захист та соціальне забезпечення, зокрема матеріальна допомога власникам приватних житлових будинків, знищених та пошкоджених під час військової агресії, спрямовано вже 13,6 протягом 9 місяців 13,6 мільйона. Отримала допомогу 716 мешканців і на часткову компенсацію мешканцям відновлення знищених пошкоджених вікон 3,6 мільйона також спрямовано. Також триває ліквідація наслідків воєнних дій на комунальних підприємствах та об'єктах критичної інфраструктури. 22-й рік, на жаль, рік війни. Жодного розвитку в розумінні людському, що таке розвиток, місто Чернігів не мало. А постатійно воно виглядає як видатки бюджету розвитку, ремонти багатоповерхових будинків, зокрема, і купівля генераторів в 970 підвальних приміщень були закуплені генератори. Це бюджет розвитку. Розвинули місто.